Прожити життям Фредді Меркюрі. Під таким гаслом у Лондоні відбулася прем'єра стрічки «Богемна рапсодія» про легендарного фронтмена групи «Квін». Чи сподобався фільм глядачам та з якими труднощами зіткнувся актор, що виконує головну роль? Цікавились наші журналісти. Це арена Вемблі. Саме на ній 1985 року відбувся феноменальний виступ групи «Квін», який зібрав рекордних 82 тисячі глядачів. А сьогодні на цьому ж місці зібралися глядачі та світові зірки на прем'єру фільму американського кінорежисера Брайана Сінгера. Серед гостей були і першозасновники легендарної групи – барабанщик Роджер Тейлор та клавішник Брайан Мей, які вже поділилися першими враженнями. Доволі незвично дивитися на себе збоку, як і на всю групу Queen загалом. Уся стрічка цілковита правда. Я сподіваюся, що фільм сподобається глядачам, і вони зможуть поринути в ті часи, коли ми тільки починали свою кар'єру. Кінострічка перенесе глядача на початок 80-х років і розповість про Фредді Меркюрі, який кинув виклик стереотипам і переміг умовності для того, щоб стати найшанованішим артистом на планеті. Висвітлюються й особисті проблеми Меркюрі, зокрема, людський осуд через його орієнтацію та проблеми з уживанням наркотиків та алкоголю. Прожити життям співака погодився актор єгипетського походження Рамі Малек. Каже, у роль вживався довго, адже головна особливість фронтмена Квін – це його непередбачуваність як на сцені, так і у житті. Я передивився дуже багато його виступів і можу запевнити, перейняти його спонтанність було непросто. Його рухи такі непередбачувані. Мені довелося довго тренуватися, щоб хоча б трохи стати схожим на нього. Оцінив роботу Малека і клавішник групи Брайан Мей. Гра Рамі феноменальна. Він просто народжений для цієї ролі. Я начебто знову поринув у ті часи. Сам актор залишився задоволений своєю грою та відгуками критиків. І з нетерпінням чекає світової прем'єри, яка відбудеться вже 1 листопада. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер».